У Черкасах колектори винайшли новий спосіб виживати боржників із квартир. Де не виходить юридично, тиснять психологічно, підсилають до людей бандитів і ці залякують їх. Багато хто не витримує і залишає житло. Вікторія з чоловіком та 7-річною дочкою про власне житло мріяли давно. У 2008-му взяли кредит у 100 тисяч доларів на будівництво приватного будинку під його ж заставу. Я цей борг погасила давно, в 15-му році, влітку у нас була остання транзакція. Але взимку 16-го року я дізнаюся, що мій кредит, начебто він ще є, і переданий одній фірмі з банку, потім другій фірмі. І ця фірма зараз вимагає в мене борг. Усі документи про погашення кредиту у Вікторії на руках, та колектори невблаганні. Де б ти, що ти не робила, тобі краще звідси забрати свою дитину. Нашого візиту молодики, схоже, не чекали. Ледь побачивши камеру, один з них одразу ж почав погрожувати. Ні, мені знімати не треба. А чого не треба? Ні. Ну, тому що я буду бити. Ми викликали поліцію. Поки патрульні складали протокол, до незнайомців надоспіла група підтримки. Прибув на місце адвокат Сергій Картінгер, який представляє інтереси орендодавця. Він навіть не приховує, що виселення боржників – його покликання. А ви систематично цим займаєтесь? Я? Так. Я заробляю гроші на цьому. А чому? Тому що мені це подобається. І ця історія не поодинока. Приміром, кілька років тому Сергій Гартінгер викинув на вулицю свекруху Тамари Панченко, а її житло привласнив. За боргу 22 тисячі гривень половину її квартири виставили на торги. Адвокат миттєво її купив, а згодом отримав і другу частину. Він підділяє договір, намірення продати другу частину квартири, подав договір в суд, і суд присудив повернути ці гроші, а гроші 88 тисяч гривень. Це ціла схема, запевняє адвокат Вікторій Кучеренко. За її словами, колектори майже завжди користуються послугами одного і того ж нотаріуса, який і легалізував право власності фірми на будинок, не повідомивши про це мешканців та органи опіки. Адже в будинку прописана малолітня дитина. Ми виявили ці порушення на підставі витягу про те, що вже право власності не належить моїй клієнтці. Тепер Вікторія через суд намагається оскаржити передання колекторам прав на її будинок. Анастасія Старовойт, Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.